Да, реально. Сколько билет с Киева в Турцию? Ехала туром, тому не знаю, сколько коштує билет. Не решаю тебя. В Италию после Турции, да, сразу. Потом принцесска Іра. Боже, я даже не знала, что ее звати Іра. Честно, я знаю ее, но я не знала, что ее звати Іра. Та ні, ти що, гониш? Ні. Я не мала їхати в Турцію. В Турції, в Італію. В Турції, Боже, в Турцію. В Італію вирішилося їхати за десь за 2-3 дні перед виїздом в Турцію. Бо типу, я ну, по дорозі, знаєте, я нікуди, скоріше за все, що нікуди їхати не буду відпочивати із-за того, що ну, важко, важко з України виїхати кудись відпочивати, далека тяжка дорога. От люди зараз поїхали в Стамбул, ці, що поїхали на тур. Ну, це не відпочинок. По два дні в дорозі і три дні неповних тут. Ну, таке собі удовольствие. Це хіба їхати відпочивати, то треба їхати відпочивати десь на 10 днів, бо ти приїдеш з дороги, поки два дні, напевно, будеш роздуплятися, що до чого і як. А якщо їхати на 5 днів, от я їздила зимою на 5 днів в Єгипет, то це взагалі був би треш. Ти прилітаєш, поки ти роздуплився, потім поки сходив, скупив все, а потім вже треба чемодан збирати та їхати додому. Такий собі відпочинок. Свій порт в Італії перевіряти. Конечно! Не жаль тебе. Приветик, Санечек, как справа? Я люблю короткі ногти. Знаете, я пробовала уже довгі нігті, мне не подобається. И все. Я люблю коротесенькі, малесенькі, акуратні ноготочки. Це дуже гарно виглядає, аніж ті купити такі здорові. Я не знаю, чого дівчатам то так подобається деяким. Тільки копітяра здорові. А ще я сьогодні йшла, і дівчинка була зроблена носом. Ну, в неї, звісно, в мене ніс по сравненню з її носом, кончик, у неї у 10 разів тонший, ніж мій. Такий тоненький носик, але при цьому отакий от уверх задертий. Я взагалі не знаю, що там красиво, це таке уродство якесь. На що вони роблять такі носи? Ладно, коли роблять тоненькі, ну, щоб він дивився якось трошки не прямо вниз, але якось прямо, ну, коли кінчик задертий до верха, це ужасно виглядає. Покажи свій столик, бо він в мене був. Мені не жаль тебе. Ти красива, я тебе не нужна. Та я би не зробила такий ніс ніколи. Я навіть не знаю, я колись раніше думала, що в мене великий ніс, і я хотіла його якось зменшити. Ну, я би його просто зробила трошки меншим, типу, поняли? Ну, десь отаким. Ну, типу, форма носа моя подобається мені. І так, як він дивиться, мені теж подобається. Я б ніколи не зробила тоненький ніс, який отак задвертий до верха. Де ти зараз? Я в Стамбулі. Скільки коштує тур? 5500. Мені не жаль тебе. Ну, це 5500, дівчатки, якщо ви берете, і ви, скоріш за все, будете жити або в трьох, або в двох. Це не обговорюється, це 100%. Ви не будете жити одна в номері. Тільки приїхала, був на недельку в Страсбурзі, уже в Києві. Ого, ти собі катаєшся нормально. Поняли? Це, якщо ви хочете жити окремо, то вам треба доплачувати гроші. Виїзд тільки зі Львова. Короче, якось так. Якось ось так ось. Мені не жаль тебе. Записуйтесь на манікюр. Наскільки тур? На 2 ночі, 3 дні? Не повних 3 дні. Ми приїхали вчора в 2 годині дня, а десь в 3 заселилися, а виїзд завтра, вони десь виїжджають з готелю десь в 12 і в 5 годині виїзд.
то виходить 2 цілих дні. Ну це чесно, їхати 2 ночі, їхати 2 дні їхати в одну сторону, 2 в другу і 2 тільки побути тут. Це взагалі не віддих. Це чесно, до я не знаю, чого вони зробили такий маленький тур, чого не зробити на 5 днів, при тому, що дорога, ну тут нема що побачити за 2 дні, це дуже мало. Так, ну це тур, щоб на відпочинок їхати, це дуже мало. Навіть я, чесно кажучи, що я по роботі приїхала, але мені би хотілося, от коли я їхала, перед тим, як я не знала, що я їду в Італію ще, мені хотілося, щоб трошки більше. Якщо вже я їду в Турції, типу, дві ночі, чого я говорю дві ночі? 2 дні їду в дорогу, але я взагалі їхала 2 ночі. Я їхала 2 ночі, бо я виїхала Я виїхала в п'ятницю ввечері з Києва, зранку я була у Львові, зранку ми виїхали в Стамбул, і аж в неділю в обід я була, тобто я їхала 2 ночі. І 2 ночі так себе мучитися в тих автобусах, щоб якихось 2 повних нещасних дні побути в Стамбулі, чесно, це жорстко. І потім ще так само 2 ночі мучитися назад до Києва. Ну, це того не вартує, якщо чесно. Це дуже мало. Я би хотіла, щоб було десь 5 днів, щоб, знаєте, там, наприклад, я би собі 3 дні попрацювала, а 2 дні хоча б відпочила тут десь. Пішла теж на якийсь пляж, побула трошки на морі, типу, якщо ти вже їдеш, так себе мучиш. Бо ви по факту нічого не встигнете за 2 дні. Щоб і сходити, як можна за 2 дні, і сходити щось побачити тут, сходити навіть якусь мечеть, там щось такого плана, і піти на пляж, десь захочеться до моря, і прокататися по Босфорі, на якісь лодочки, там, типу, тратата такого плану, і піти щось купити, ну, щось ви захочете, в будь-якому випадку їдете в Стамбул, пошопитися, да? То це нереально за 2 дні, це взагалі нереально. Привіт, ти в Алеппо? Я в Стамбулі. Я не знаю, що таке Алеппо. Знаєте, коли я була в Італії, в Неаполі, мені писали якийсь район, може це якийсь район Стамбула, я просто, то, що я в Стамбулі, це не означає, що я знаю райони Стамбула. Нужно було їхати в Варшаву, з Варшави самолітом. Я зараз вже буду цю сторону їхати в Італію, потім з Італії в Варшаву, з Варшаву автобусом. Просто це невигідно. Це, наприклад, якщо я їду за товаром, мені це невигідно, бо мені дуже дорого обійдеться дорога. Якщо я буду їхати з Києва до Варшави, з Варшави летіти до Стамбула літаком, потім так само дорога назад, мені дуже дорого обійдеться дорога. А які ціни в Стамбулі? На що саме? Ти після Стамбулу в Італію йдеш, так? Десь до тижня, і потім додому. А потім дамо, і будемо, дівчатки, працювати. Не робіть відео, коли я така стрьомна.